Минулої доби українські захисники ліквідували 740 російських загарбників. Про це інформують у Генеральному штабі Збройних сил України. Упродовж доби наша авіація завдала 10 ударів по районах зосередження окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника. Окрім того, наші військові знищили 10 танків, 15 бойових броньованих машин, 16 артилерійських систем та інше. Попри значні втрати, противник продовжує наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Минулої доби підрозділи Сил оборони України відбили понад 100 ворожих атак на зазначених напрямках.